Субота, 17 квітня, на годинку 4 дня. Новини стартують на Одеса Лайф. У студії Саша Корінь. Вітаю і коротко про головне. І на вулиці Заболотного невідомі підпалили люк з магістральною енергомережею. Велика кількість жителів селища Котовського залишилися без інтернету. Інтернет-провайдер Тенет не працює повністю, а бріз функціонує лише на 30%. Наразі фахівці компанії проводять екстрені ремонтно-відновлювальні роботи. З огляду на їх складність, на це знадобиться кілька годин. Двоколісні виїхали на дорогу, або мотосезон розпочався. І про це всі небайдужі мотолюбителі міста вирішили нагадати водіям автівок. За статистикою, під час байкерського сезону кількість аварій зростає на 10-15%. Водії часто ігнорують мотоциклістів на дорозі. 5% ДТП за участі мотоциклістів закінчуються летально. Дуже розповсюджені травми шиї та хребта. З відкриття мотосезону волонтери просять учасників дорожнього руху бути особливо уважними. Сьогоднішня акція – це акція «Внимание, мотоциклист». Ми предупреждаем автолюбителей о начале мотосезона, о том, что двухколесные выехали на дорогу. Предупреждаем, просим чаще включать поворотники, смотреть по зеркалам и просто о каком-то взаимопонимании между двухколесниками и четырехколесными. Раздаем соответствующие флаера. Вот с одной стороны у нас флаер, как раз показывающий, что нужно делать. И с другой стороны мы анонсируем наше завтрашнее мероприятие по безопасности на дорогах, которое будет проходить на площадке Hello Moto, это мотошкола. Біля дзюку приходив автопробіг «Захистимо Одесу». Участь взяли усі небайдужі одесити, і відбувся він у зв'язку з дестабілізацією та стягненням військових сил Російської Федерації до кордонів України. Мета активістів – довести, що Одеса під надійним захистом. Головна ідея – вселити надію і впевненість в громадян України. Потому что в последнее время мы видим, что Россия начинает нагнетать истерику. Ну, пытается думать, что украинцы уже устали, опустили руки, они боятся всего. Но мы хотим показать, что мы не боимся ничего, мы готовы сражаться так же, как и в 2014 году. Нас даже эта ситуация немного взбодрила. Если думала Россия, что нас запугает, она взбодрила, мы всегда готовы к бою, как наши предки. Мешканці 300 квартир на магістральній 37 почали перекривати шлях, а все через те, що в їхніх оселях вже п'яту добу немає води. Люди вимушені по три рази на день чергувати біля крану, адже рівно на одну годину водопостачання все-таки вмикають. Як пояснюють комунальники, проблеми саме з водовідведенням, адже нещодавно на території військового містечка неподалік стався прорив каналізації. Як повідомили в «Інфоксводоканалі», цей будинок не на їхньому балансі. У нас дома двое детей. Это все гораздо усложняет процессы. То есть, когда подают воду, нужно за этот короткий период все успеть. Нужно и набрать воду, и помыть старую посуду, и принять в душ. Все же члены семьи не могут принять за этот час воду. Воду также нужно нагреть еще. Есть еще бытовые проблемы, что нужно убрать дома, нужно помыть полы. Сейчас вообще коронавирус, нужно постоянно мыть руки. Это все, ну, просто становится нереальным. Бардак! Ну почему нельзя пустить маршрутку? Они что, люди? А у меня в салоне кто, не люди, что ли? Дебилизм это называется! І ще один мітинг, але цього разу біля стін мерії. Вже стало традицією, що суботи збиратися та відстоювати свої права на доступні тарифи на газ. Люди вкотре спробували докричатися до влади з проханням знизити ціни у платіжках і врешті-решт припинити шантажувати вимкненням води чи світла. На сьогоднішній день ми пробуждаємо одеситів, і не тільки одеситів, а нашу всю країну, що у нас дійсно є проблема. А проблема – це в тарифах, которые нам повышают ежемесячно. И просто терпеть и молчать, ну, знаете, это очень тяжело. Во-первых, и работу сейчас закрывают полностью все предприятия в связи с этим коронавирусом. Повышают цены на продукты питания, повышают цены на коммунальные услуги. Ребята, как мы дальше будем жить? Цель, ну, наверное, привлечь внимание вот к тому, что здесь написано. Я думаю, що так. А я прийшла просто підтримати, тому що я теж так думаю.
отримала свідоцтво про народження у 17 років. Майже рік тому під час одного з виїздів Татарбунарського бюро правової допомоги та громадського центру правосуддя в Ренійському районі Одеської області було виявлено дівчину, яка закінчувала школу, проте не мала жодного документа на посвідчення її особи та громадянства. Дівчина не мала батьків, і її єдиним документом була довідка з пологового будинку. Навіть попри факт народження в селі на українській території, вона не має свідоцтва про народження. Державна міграційна служба збиралася депортувати дитину до Республіки Молдова. Врешті-решт представники згаданих установ узялися за справу дівчинки, а першим кроком стало визнання матері зниклої безвісти рішенням суду від 12 лютого цього року. Це дало можливість оформити свідоцтво про народження. Наразі необхідно також розв'язати питання щодо встановлення опіки над нею та набуття громадянства. Одеса приймає матчі першого туру жіночої суперліги з регбі. Гра проходить на стадіоні Академія спорту. Окрім Одеси, в змаганнях візьмуть участь Київський Авіатор, Львівські Левиці, Харківський ХТЗ Олімп та збірна Молдови. Організатором турніру є Федерація регбі України та Одеської області. Цього року у чемпіонаті України серед жіночих команд Суперліги з регбі 7 грають 5 команд, 4 представляють Україну. Це Одеса, це Харків, це Київ та Львів. І збірна Молдови, вона грає не за, ну, поза конкурсом, як то кажуть, але вона все ж таки, я бачу на полі, що дуже-дуже добре виглядає на тлі українських команд. Команди грають 4 тури, у кожному з українських міст, які я назвав. Сьогодні перший, всі команди грають за коловою схемою, тобто 4 гри у кожному місці кожна команда проводить. І наприкінці восени ми дізнаємося, хто стане чемпіоном України. 26-та зимова експедиція дісталася до станції Академік Вернадський в Антарктиді, де на острові Галіндес зустрілася з сезонним загоном та командою, що там зимувала. Як повідомляють у Національному антарктичному центрі, нова група полярників, до складу якої увійшли 12 чоловіків та одна жінка, здолали кілька континентів, протоку Дрейка та нарешті дісталася до пункту призначення, де залишиться аж до наступної весни 2022 року. У парку Горького майже щовихідних традиційно проходять заходи для дітей. Зокрема, сьогодні це велопробіг для діток віком від 7 років. Усі охочі взяти участь мають подолати дистанцію 26 кілометрів, яка закінчиться біля аеропорту. Ми вирішили зробити все-таки в цьому році відкриття дитячого велопробігу. В прошлому році у нас було 4 велопробіги, не глядя на карантинні міри в нашій країні. Тем не менее, в этом году мы решили сделать открытие раньше, потому что мы планировали изначально сделать 5 июня, но родители пишут, очень много сообщений, и решили сделать сегодня. Как видите, целую неделю был дождь, сегодня солнце. По плану у нас маршрут сегодня должен был быть 30 километров. Это зеленая зона аэропорта. Моя миссия, функция проверить все велосипеды на технические осмотры и для того, чтобы, если что-то, не дай бог, в дороге случится, чтобы давал первую сразу же помощь. Для того, чтобы не оставались ни сзади, не забирали машину, мы дальше продолжали пробег, для того, чтобы все доехали до финиша.